Партнер трансляції – компанія «Веставтохаб». В ефірі 12-го каналу програма «Духовна абетка». Мене звуть Марія Вавренюк. Сьогодні говоримо про українську мову, її роль у державі та у цій війні з Росією. Працюємо у прямому ефірі, тож ви також можете долучитися до нашої розмови. Свої запитання пишіть нам у Фейсбук або ж телефонуйте за номером, який бачите на екрані 063 12 12 012. Ну а гостем нашої програми сьогодні є письменник, журналіст та народознавець Віталій Климчук. Вітаю вас. Слава Ісусу Христу. Слава навіки. Пане Віталію, повномасштабна війна змінила кожного з нас. До кожного якось торкнулася. І цікаво, як ці події, власне, вплинули на вас, як на людину і як на людину пера водночас? Ну, я хотів би сказати, в першу чергу, що є такий психологічний вихід із тупикової ситуації. Кажуть, якщо щось вас непокоїть, треба сісти і викласти це все на папір. То тим людям, які десь професійно займаються писанням, володіють пером, це якось набагато зручніше. І так само на перших порах війни, коли вона почалась, було якесь таке, знаєте, тривожне відчуття своєї, в першу чергу, непричетності до тої боротьби і як ти себе можеш примінити, як можеш вплинути на ситуацію. І коли починаєш розуміти, що ніяк не можеш вплинути, тоді якось воно саме народжується. І наскільки та тема не дає спокою, що коли сідаєш і щось пишеш, потім посередництвом, скажімо, тих комунікаційних схем, які у нас є, соціальні мережі, видаєш його, люди читають, хтось там поширює, хтось ставить знаки плюс, хтось навпаки конфліктує, вже відчуваєш свою причетність. І вже на душі спокійніше. От. Ви ж бачите, що от навіть наша газета «Волинські єпархіальні відомості» в лютому не вийшла, тобто в березні вона не вийшла, тому що у нас були мирні матеріали. Ну як було з мирними матеріалами, що нібито нічого не відбувається виходити, коли вони вже були готові нас до чергового номера. І ми тоді зробили здвоєний випуск. Вже ті мирні матеріали пішли в переміж із військовими матеріалами, вже набрали ми новинний такий багаж. От, і вона вже, ця газета почала відображати дійсність. Так само і тим, хто володіє пером, хто пише, звичайно, не можна обійти те, що відбувається навколо. І писати не просто як констатація факту, а тут має бути закладена якась сила, енергія, переконуюча енергія в тому, як ми йдемо, як ми зберігаємо спокій, як ми себе тримаємо в руках, наскільки ми віримо. Ну, а коли ми говоримо про духовність, про віру, ну, це, в першу чергу, віра в Бога і з Божою поміччю, і навіть те випробування, яке нам дано, от, ми повинні сприймати так, як належить. Тобто, ну, як мінімум, не впадати в паніку. І я хотів би, знову ж таки, зразу ж на початку нашої розмови привітати всіх тих, хто пише, журналістів, письменників, із святом Нестора Літописця. Тому що Нестор Літописець – це, по суті, перший письменник України. Його повість «Временних літ», хоч і написана церковнослов'янською мовою, але вона має дуже десятки таких наших українських, тільки українських слів. От. Це на противагу тому, що хтось може там казати, що України не було, чи була, що був той так званий руський язик, от, то Нестор Літописець, потім в перекладах він вже звучав українською, але основу навіть української літературної мови заклав цей Нестор. І тим паче, що якраз волинські письменники, журналісти мають повне право називати його своїм
опікуном, тому що його висвятив ченці ігумен Стефан, який потім був першим єпископом Волинської землі. Так що волинські писаки мають свого покровителя Нестора Літописця. Так, приєднуємося до вітань. Пане Віталію, а от можете пригадати, що перше почали писати от під час цього вторгнення? Коли вперше взяли там ручку чи сіли за клавіатуру? От які думки були? Як це було? В якому це стані було? Це була ненависть? Чи це був жаль? От що це було? Ну, якраз, як це не дивно, але в перші часи війни, перші дні, мабуть, і перший цілий місяць, я не брався в буквальному розумінні за перо. Я себе знайшов, от той весь мій неспокій, ця тривога вилилася в іншу трошки творчість, тому що на перших порах всі були прикуті до телеекранів, всі дивилися в інтернеті якісь відео, і мене залучили до роботи як автора ідей отаких рекламних, не то що рекламних, а відеороликів, які десь сприяли тій ситуації, заклику до чогось. І мене вже записали негласно в ряди інформармії. І я подавав ідеї, підшуковував відеоматеріал, розписував весь сюжет відеоролика. Там йшли ролики на Білорусь. От перший був на Білорусь проти батьки Лукашенка. Це на основі пісні «Косил ясь конюшину». І там було таке титри, що ваш батько косить під розумного російською мовою. Ну, щоб білоруси могли зрозуміти, його треба вчасно зупинитися. І просто взяли кадри із мультика «Ну, погоді», якщо ви пам'ятаєте такий мультик, там, де вовк косив траву чи пшеницю, і навіть там таке було, що він такі тюки робив із соломи, і потім сам втрапив в той тюк. Тобто ми показували там і батько Лукашенко, знайшли відеоряд так, що він був з косою і косив. І це такий був ролик, буквально на секунд 50 чи на хвилинку, і він дуже гарно пішов, ще тоді не було закритий той простір інтернетівський на Білорусь. То це один із них. Їх було зроблено десь десяток. От я якраз от в перші часи війни займався тим. А потім, коли вже у них така відпала потреба, тому що закрили той весь простір, ні на Росію їх не можна було подати, ні на Білорусь, а і на Європу подавали один із них, щоб закрити небо. Він такий був чіткий, емоційний, то він набрав там десь мільйони переглядів. То це я вже так можу сказати, це точно, бо там цифра відображається. А коли вже це закінчилась така потреба у виготовленні відеороликів, тоді я вже переключився на написання таких аналітичних статей в журналістиці, десь розміщав їх по наших електронних носіях. І навіть на блозі у мене їх вже назбиралося зо два десятки. От, і я перейшов на таку сатирично-гумористичну форму подачі матеріалу. Там так само є і проти Лукашенка, і проти Путіна, і ця вся установка до тих дат, до Дня Росії писав. Ну таке. Ну, але по суті, то це ми говоримо про ту творчість, яку я. А взагалі-то ми маємо говорити про ту мову. І якщо говорити про мову, то знову ж таки згадаємо Святе Письмо, де написано, що першим було слово. От. І друга подача того всього. І слово те було любов. То якраз от слово у нас останнім часом грає таку першу роль, як позитив, і слово грає роль, мабуть, таки першу, і як негатив. Тому що наш час за словом вишуканим, а люди вже навчились говорити, формулювати свої думки, мабуть, не із-за того, що багато з них читає книжок, мабуть, із-за того, що багато слухають з ефіру і роблять якісь, так би мовити, переспіви з того,
І дуже багато людей ховається за вишуканим, правильним, вірним, переконливим словом. Оце якраз сила того слова, яке можна реверсно використати і знаком плюс, і знаком мінус. Оце, я вважаю, наша така біда. От. І десь, знову ж таки, повертаючись до того, до моєї особисто творчості, та книга, яка вийшла ще в мирний час, роман «Подвійний стандарт», я її просто захопив, щоб тут дещо зачитати. От. У мене якраз було розшарування тими людьми і акцент на тому, що кожен із людей, які хочуть щось добитися легшим шляхом, ховаються за словом. Тобто, по суті, вони внутрішньо не є тими, яким себе самі охарактеризовують на словах. Це печально. Хоча разом із тим, ну, радісно, що люди навчилися володіти словом. І тим більше виграти вибори до парламенту чи на якусь посаду. Так само, як не дивно, треба залучити слово. І чим більше воно звучить з ефіру, тим воно більш переконує виборців. Вони йому вірять. А чому вірять? Ну, а кому ж вірити? Ми, людьми, ну, ми якби такий неоцінений дар отримали від Господа Бога, оте слово. Ми ним користуємось, ми ним володіємо. І тільки для порозуміння словом можна, так би мовити, гордитися і будувати якісь свої певні шляхи. От я не знаю, протестанти чомусь взяли на озброєння оцю притчу, коли, мовляв, люди були дуже дружніми і почали будувати високу драбину до неба, щоб дістатися до Господа Бога. А Господь Бог так не захотів, ну що ж, дістанеться до нього. І він взяв, помішав їм мови. Чули про таке? Так, звісно. Так. І от той каже, дай мені сокиру, а той їм подає пилку. Подай мені там молоток, а він їм подає рубанок. І в них нічого не вийшло. Ну, знову ж таки, питається, чому то Господь Бог забороняв отой шлях до себе, коли, ну, там драбина, це образно драбина, ну, це шлях до Бога був, то наше було Богу це все забороняти. І вони чомусь обрали для себе саме такий варіант, що він взяв і розмішав мови. І вони друг другу не почали, ну, не стали розуміти. Навпаки, Бог хоче єдності серед вірян, незалежно від того, як вони його називають, якими шляхами до нього йдуть. Але ж разом з тим він хоче, щоб і всі були різні, щоб кожен собі мав і свою мову, свою індивідуальність, свої погляди. Тобто він не хоче робити нас як зомбі. От. Так що це якраз те, що стосується мови і того слова, от, і як навіть люди, які вважають себе віруючими, от, які служать Богу, от, починають нести от таку якусь абсурдну ідею. Мабуть, чи не даремно ви назвали цей роман «Подвійний стандарт» уже в назві читається? Так, я якось, ви знаєте, от найкраще вивчати історію за творами письменників того часу. Коли говорити про тих письменників, яких ми не читали в шкільні роки, які не входили в програму, які не були класиками, хоча насправді вони були класиками і тепер вони стали класиками, от, то коли читаєш їхні твори, набагато якось реальніше розумієш ту ситуацію, ту обстановку, в якій жили люди, про що вони думали, як вони мислили, як вони проводили свої розмови. Взяти Миколу Хвильового. Він писав українською мовою. Ще отой, та харківська школа мовна, коли там називали Павза, там такі от благочестивості, справедливості. От, і в нього романи побудовані, він любив дуже так, сходяться люди, от, на рівні там таких керівників підприємства, заводу, і ведуть розмови, тобто філософствують. І там якраз пізнається ота мова, їх спосіб мислення. І чого я веду про цю мову?
сам Сталін контролював процес літератури, відповідно, вона мала підкорятися волі партії, волі керуючої сили, і, відповідно, прославляти партію в першу чергу і бачити позитив в її лідерах. І якраз Хвильовому було критично зауважено, навіть сам Сталін десь там робив таку резолюцію, щоб вказати автору, що у нього немає в творах позитивного героя. І коли вже питання поставили ребром на письменницькому форумі, що чому нема позитивного героя, то Хвильовий відповів: а я не бачу в нашому суспільстві такого. Уявляєте, який це був виклик? Тобто як? Ми тут будуємо комунізм, вже майже збудували, і немає позитивних героїв. Хто позитивний? Це ж комуніст. І тому то така доля гірка чекала цього Миколи Хвильового, і твори його було забрано, заборонено, і сам він, по суті, загинув за оту ідею правдивості у своїх творах. То десь, не хочу я грішити, але справа в тім, що це було ще написано до війни. Якраз ще тоді у нас був не новий президент, тільки збиралися вибирати нового. Тут навіть якесь таке є нібито пророцтво, бо я десь передбачив такі вибори і чим вони закінчаться. І... Слуги народу у вас там були, так? Чи я помиляюсь? Ні, так, то був слуга народу як депутат. Але справа в тім, що ще тоді тої партії такої не було офіційної. Не було офіційної. Я просто, в загальному, ми ж всі слуги народу. От. Просто було таке крилате запитання, чому слуги народу живуть краще, ніж його господарі. От. І я так само десь був розшарований в тому, що, от про що я казав, багато людей, аби здобути собі якусь кар'єру, ховаються за словом. Ви уявіть собі керівника чи якогось парламентаря, який не вміє говорити, не вміє висловлювати своїх думок. Той, хто не вміє говорити, а тільки знає свою справу, тобто не словом, а ділом, той має роботу. Але він собі має роботу конкретно, він забезпечує там цю господарську діяльність чи якусь іншу, але його не випускають десь в ефір, тому що він не може так вправно сформулювати думки. Тобто він не настільки володіє мовою, щоб переконати виборця потенційного, так званий електорат. От. І я десь засумнівався в тому, що багато людей не є такими, якими себе десь вони позиціонують. І взяв такий сюжет, що всі йдуть до сповіді, до священника, стоять в черзі, це нам знайомо, всі про щось думають, мабуть, які точно перебирають свої гріхи, от, де вони, відчуваються десь так інтуїтивно в глибині душі. От. А коли доходять до священника і коли їх накривають патрахіллю, вони якось чомусь забувають традиційно про те, що мали сказати. Грішив, так, каюся, так, хочеш щось розказати? Ні. І все. Розумієте? Або якщо щось розкажуть, то починають себе виправдовувати. Тобто в тих гріхах, яких десь вони відчувають в глибині серця, вони не хочуть покаятись. І отак десь я побачив тому побудоване наше життя. Розумієте? Начальник говорить правильні слова, а сама його діяльність далека, протилежна від тих слів, що він говорить. І навіть багато людей одному говорять в очі те, що він хоче почути, іншому говорять про ту людину, який тільки що співав дифірамби, зовсім не те. От у нас суспільство чомусь захворіло такою хворобою, яку я навіть не знаю, як би назвали лікарі чи психологи, але от я її назвав, мабуть, у назві тої книжки «Подвійний стандарт». От. І це хвороба нашого суспільства. Але це було до війни. Так, дивіться, станом на зараз, що ви можете сказати? Українці стали на ту стежку лікування від цієї хвороби? Чи все ж таки ні? Ото якраз я десь випередили мій, так би мовити, напрям цієї розмови. Ця війна якось всіх так
не то, щоб потрясла, а закликала до свідомості. І суспільство показало себе, наскільки воно потенційно здорове і наскільки воно ще хворе. І як це не дивно, але це дуже приємно, що така встряска суспільства почалася ще відтоді, коли народ, як основний, так би мовити, рушій нашого суспільства і Конституції, не захотів підкорятися тій волі керівництва для того, щоб догодити північному сусіду. І це в нас вийшло. Тоді вже почало оздоровлювати суспільство. Але тих 8 років війни, вони дали певні результати, але вони якось заспокоїли суспільство, що це десь відбувається не тут, відбувається там, не було таких погромів. До недавнього часу, коли речі не тільки почали називати своїми іменами, не ховаючись, а ми побачили ту всю жорстокість, ницість ворога, і ми побачили, наскільки наше суспільство здорове в тому плані, що воно свідоме, і воно не ховається за словами, а люди пішли на фронт, добровольці. Буквально я свого колегу-журналіста сьогодні зустрів, я просто не знав, але він на другий день пішов добровольцем, записався і прослужив 4 місяці. І по здоров'ю просто він не зміг, бо він десь мого віку, ровесник, і повернувся. Тобто не тільки пером, хоча він вправний журналіст, але він тримав в руках зброю, він забезпечував там якісь важливі ділянки на цій війні. І наше суспільство, не те, що воно почало оздоровлюватись, ми хоча б побачили стан організму того суспільства, що організм ще досить здоровий. І це оздоровлення пішло значно раніше. Навіть починаючи із першого року незалежності, все-таки, я не знаю, я, можливо, бачу це по Західній Україні, де є ще наша українська шира мова, де не переходили на російську. І, бо ж говорити російською – це значить думати російською. Відповідно, оці всі цінності Росії, які нав'язувались, їх признавати. У мене в групі в інституті вчилася студентка із Закарпаття, з Ужгорода. І вона каже, мені важко говорити українською, тому що я спочатку маю це перевести на венгерську, а потім з венгерської на українську. Тобто вона, по суті своїй, бачить світ угорською мовою, угорськими цінностями. Що таке Угорщина, ми бачимо. Як вони ставляться до українців, як вони блокують там питання якісь. Тобто, а це все мова. В Закарпатті угорська мова іде офіційно, школи вивчають угорську, є села, які ледве-ледве розуміють українську мову. Ось вам цінність української мови. Це той самий язик. І якби, я не хочу десь там пророкувати щось страшне, але якби Угорщина мала більш міцні біцепси, вона би так само почала б влаштовувати угорський мир. Що відбулося у нас. Так що всі ці російськомовні люди, які розмовляли нібито такою легкою російською мовою, і що? Яка різниця нібито? Чи різниця? А різниця в тому, що якраз ми сприймаємо той світ цінності російської. Навіть письменників, їх у нас так дуже багато, письменників у школах вчалося, що українська література називалася українська література, а російська називалася родная література. Ви цього не пам'ятаєте? Так, предмети називалися? Так, так. Я прийшов до школи, нам видали, чи ми купили підручники, і російська література написано «родная література», а українська – українська література. Я ще запитав вчительки, кажу, а чому російська називається «родная», коли рідна для нас українська? На мене вчителька подивилася так підозріло, виявляєте, яке інакомислі є, і каже, то не твого розуму справа.
От так було сказано. Ну і потім був такий час, коли навіть у нашому педінституті імені Лесі Українки тим абітурієнтам, які вступали на російський факультет, філфак, от, був конкурс більший, ну, в разів 3-4. А чому? А тому, що російським філологам була більша зарплата в школах. А українським набагато менше. Відповідно, людей десь стимулював отой рубль так званий, і вони відразу бачили перспективу, ну, і батьки направляли своїх чад на російський факультет. О, так що таких моментів можна пригадати багато, але те, що нав'язувалося взамін української мови російська, це факт. І Валуївський указ свого часу, там так і чітко було написано. Я бачив той указ в Києві, музеї. Емський, так. От, заборонити. І знову ж таки, ми, як ото гордимося Нестором Літописцем, ми так само можемо гордитися послідовницею Нестора Літописця, яскравою особистістю нашого краю Лесею Українкою, яка могла писати російською не гірше, ніж українською. Тому що українською писати це треба було ще довивчати українську мову, відшліфовувати, а російська вже була готова. І їй багато говорили і радили критики писати російською. І видавництво було б легше, і популяризація її творів. Але вона вперто, як ви знаєте, стояла на тому, щоб цього... І потім почали дорікати, що ви просто не вмієте, Лесю, писати російською. Вона написала один твір російською мовою, ви знаєте про це. От. І досить вправно написала, тільки для того, щоб показати. Більше вона російською не писала. От вам велич і цінність української мови. Пане Віталію, от ми знаємо, що сотні років Росія нав'язувала і насаджувала свою мову та культуру, але якщо повернутися трошки в от цей час 90-91, коли ви більше пам'ятаєте цей час, як було за Радянського Союзу, яке ставлення було от, власне, до української мови, і чи змінилося щось одразу вже з настанням незалежності України? Чи стало одразу більше україномовного продукту? Чи стали більше використовувати українську мову? Ну, я не скажу, що свідомість дуже різко війшов 91-й рік для того, щоб тільки розмовляти українською мовою. Ще люди, мабуть, під пеленою тої якоїсь інерції, вони ще не дуже то розуміли. Я пам'ятаю, ще до 91-го року, коли працював в галузі культури, я підняв це питання, написав такий сценарій для постановки, називався він «94». Тому що 94% на Волині – це були українці, а 6% там були якісь поляки, якісь інші національності. От. І там піддав критиці те, що в нас вивіски російською мовою, була завод продуктів випускав воду, яка називалася Валинська. Вода природна столова Валинська. Ну, хто її споживав? Ну, невже, якщо її десь посилали в Росію, москалі не могли розібратися, що то є вода. От, можна написати тим, що вода російською і українською пишеться однаково, могли розібратися. Але у нас було дуже багато таких моментів, що ну, просто десь обожнювали російську мову. І багато було людей російськомовних. Незалежно від того, вони і не вчилися в російських школах, вони жили в україномовному середовищі, але чомусь вважалося престижним говорити російською мовою. От. А 91-й рік змінив, навіть ще перед 91-м роком, коли ми перейшли на свій київський час, від московського була одна година. Це таке було якесь піднесення, що у нас уже не московський, а український. Це було і символічно, ось, і образно, і конкретно. Тобто у нас та година, це була наша година, не московська година. Навіть в мене в очах перейменували газету, вона якось там називалася із використанням слова комуністична
щось таке там, чи доба, чи що. І просто, була комуністична доба, а її перейменували і назвали «Нова доба». То старі комуністи російськомовні, яких тут було дуже багато, вони казали, що ж це за названня таке? «Нова доба». Це в переводі значить «нові сутки». Розумієте? Uh-huh. Як вони зразу приземлили оцей величний термін. Оця «Нова доба». От. А так, щоб конкретно і різко було якась боротьба серед мови російської і української, трошки пізніше почали з'являтися, це запровадили на УТ-1, то був такий канал, переклад російського інтерв'ю на українське. Це так було незвично. Розумієте, починає людина говорити українською, її притишують, і йде український переклад. І це було дуже добре. Почали перекладати російськомовні фільми на українську мову. Але чомусь це якось так воно знівелювалося, зникло. От тільки тепер у нас, знову ж таки, згадали, ще перед війною, це почали таку практику використовувати. Тому що популяризація української мови йде в даний час, ще тоді, коли не було так інтернету, от, йшло через екрани телевізорів. І наша знайома колись скаржилася, каже, моя дитина починає говорити вдома російською. Чому ми говоримо українською? Виявляється, дитина дивиться мультики, а вони всі російською мовою. От вам і ефект тої мови, яка насаджується так десь підсвідомо, мимовільно. От. І люди, самі того не розуміючи, а знову ж таки, російська мова, це ж я кажу, вона не просто слова, от, а за словами стоять конкретні значення, уявлення про щось. І тому оцей клич північного сусіда на те, що він мусить іти і визволяти російськомовних, тому що це російські люди, це просто привіт. Це не є там... Це не реальна причина. Ну, абсолютно ні, тому що люди відразу зрозуміли, особливо ті, що дійсно були російськомовними. От, ми чуємо їхні розповіді про те, як розбомбили їхній дім, як вбили їхніх родичів. І вони говорять російською, от, але вже ту російську вони наповнюють іншим змістом. Тобто російською говорять, а українською думають. І це просто справа часу, щоб вони перейшли на українську мову. Тим паче, що немає проблем. Нема проблем абсолютно ніяких. У мене багато є людей, знайомих, та навіть тут вони живуть, із Донецької області. Там нема проблеми, щоб вони десь прив'язані, прикуті до російської мови. Абсолютно ні. Да, в Донецьку там пролетаріат, ну так і прийнято. В Луцьку також люди, які приїжджали з села, розмовляли російською мовою. Тому що це було, мабуть, престижно. А ви стикалися з таким, що десь українську мову вважали мовою селюків, а російську мову такою модною, мовою еліт? Ну, то я десь так і про це і почав говорити, тому що навіть були анекдотичні випадки, коли, точно знаючи, що це людина із села, вона говорить російською, і потім я запитую, а... звідки? А він каже, я там з міста десь на Поліссі такому, то велике місто. Кажу, да, а я щось думав, бо я ж знаю, що він із села. Ну так, там, то так, недалеко до того міста, розумієте? Ну, це просто було так, як хтось задає тон, от, на когось рівняється, а той, на кого рівняється, вважає саме так, що потрібно робити. От, і... От розмовляє російською, і йому вторять російською. Це ж було так. От, до речі, я розкажу. У нас колись в філармонії працював такий артист розмовного жанру Валяєв, його прізвище було. Він був не росіянин, а татарин. І він колись розповідав таку історію. Каже, я приїжджаю до Києва, і мені треба було знайти якусь вулицю. Каже, і я йду, там дивлюся. Іде на зустріч така дама, жінка, ну, такого віку, десь, скажімо, як моя ровесниця, ну, вона ж таки знає,
Київ і каже, я запитаю, скажіть, будь ласка, чи не підскажете ви мені, як прийти на вулицю, там, ну, допустимо, Хрещатик. А вона каже, ото підете прямо, повернете праворуч, потім прямо, і там на розі, там, і каже, так мені, такою чистою українською мовою. І каже, я подякував їй, сказав, дякую, сказав, будь ласка, ми розійшлися. І каже, і мені так приємно, що в Києві, в столиці, а Київ тоді говорив російською. От. Я каже, повертаюся, поглянути. І вона зупинилася і поглянула на нього. І каже, я, ну він ж артист, каже, дякую вам, що ви мені відповіли такою гарною українською мовою. Каже, то нічого, що я татарин і вас запитав українською. А вона каже, нічого. А нічого, що я єврейка, і я от вам, розумієте? От я так собі подумав потім, вождь світового пролетаріату Володимир Ульянов, він же єврей. Але це точно він не знав мови івриту. Це абсолютно, тому що ніде не згадується, так його вже там розписана біографія по днях і часах. Но він не знав тої мови. Сталін, отой сатрап народів, грузинську мову він знав. Але він користувався тільки російською і такою ламаною, ну як і всі грузини, їм важко вимовляти, тому що там артикуляційний апарат побудований трошки по-іншому. От. Так що російська мова – це мова гноблення, можемо так зараз сказати, і на противагу українській, яка розвивається, і тим паче, що наші письменники українські, поети, мають можливість писати українською мовою, писати високу поезію. Згадаємо Ліну Костенко, от, згадаємо Івана Драча, згадаємо навіть Степана Руданського, от, Михайла Коцюбинського. Тобто проза, поезія, вона милозвучна. Вона дійсно, мова дає можливість людям виразити своє. Звичайно, кажуть, і русський язик великий, могучий, так само він їм дає можливість висловити те, що вони думають, і зрозуміти. Але таке засилля, яке відбувалося у нас до останнього часу, от, і тим паче, що російські книжки до нас заходили досить так безперешкодно, от, якось вони там мали якусь підтримку для друку, а в нас, щоб видати і дійти до читача, це досить таки важко. Тираж в 1000 примірників, це вважається дуже хорошим тиражем. А коли дивишся оці російські книжки, які ще стоять в бібліотеках, і заглянеш, яким тиражем вони видавалися, то там мільйонними тиражами це видавалося. І гроші знаходились. Так що от така ситуація в протиріччі двох мов. Пане Віталію, на вашу думку, якби ще на початку незалежності наша влада була більш радикальною в мовному питанні, а не такою нейтральною або взагалі байдужою, то чи мали би ми інший розклад справ, як то кажуть, нині? І щодо ситуації в країні, і щодо безпосередньо мовного питання? Тобто не було би так багато російськомовних українців? Ну, сама мова цих питань, економічних, політичних, революційних, от таких протиречивих, вирішити, звичайно, не могла б. Це, звичайно, справа часу. От. Але мова – це наш найголовніший елемент нематеріально-культурної спадщини, про який нарешті то зараз згадали, наскільки він важливий для нас. Коли агресор почав нищити нас як етнос, стирати з лиця землі, тобто немає. Яка може бути народна творчість, коли такого народу нема? От. А це ж якраз основується на мові. І мова в перекладі із церковно-слов'янської, навіть святого письма, вона може дійти до свідомості будь-якого читача. Ви спробуйте розтлумачити писане церковно-слов'янське. Хоча це не є старослов'янська, як її часом називають, а це є мова в російському варіанті. Це російський варіант от, старослов'янської мови. Тобто, так чи інакше, це
нав'язування свого варіанту прочитання чогось. І знову ж таки, це прочитання, воно несе з собою не тільки слово, за словом стоїть завжди зміст. І якісь радикальні державні рішення, я казав про одне із таких, що засобами масової інформації було впроваджено таке, що це, правда, тільки один канал це робив, переклад з російської на українську. Може, це і ображало російськомовних, але вони ж прекрасно розуміють українську мову. Ну, нема такого, я не вірю, хто би не розумів українську. Да, можливо, росіяни. Сформулювати. Росіяни є дуже багато росіян, які, ті, які не живуть там за поребриком. Українську мову, так. Але паралельно вони кажуть, що українська мова штучна і взагалі походить від російської. Бачите, і мені ще довелося служити у війську радянському. І служив я, до речі, майже в Бурятії. Я знаю, хто такі буряти. Ось. І коли в тому російськомовному середовищі, а там вже ж була інтернаціональна команда, от, коли мені треба було щось сказати своєму земляку українцю, я говорив чистою літературною мовою до нього, і нас ніхто не розумів. Тобто росіяни, ті, які знали російську мову, української мови вони не розуміли. То як може бути так, що такої мови нема, що такого народу нема, коли ми маємо таку мову, яку ви не можете навіть зрозуміти? І більше того, коли треба було йти там в тому ж таки війську, армії, на якісь перемовини із офіцерами, про щось домовлятися, бо армія, рядовий состав і офіцерський – це свого роду також дипломатія, москвичі виштовхували мене на ті перемовини і казали, іди, говори з ними, тому що ти вмієш говорити таким язиком, яким ми не вміємо. Розумієте? Тобто вони там якісь наречення, і просто мова така собі, ну така побутова, та й годі. А я вже, ну десь читаючи ту літературу і десь уже володіючи формулюванням думок російською мовою, міг якось більш переконливіше переконати офіцера в тому, що ми того робити не будемо, ми того робити не хочемо, але так завуалювати, що того робити не треба. Розумієте? Ну це так, гумор, але я б не сказав би, що ті росіяни володіють вправно літературною російською мовою. Ну, по суті, так само, як і десь ми перейшли на той суржик, і оце популяризація суржика естрадних наших виступах, наших таких гумористів так званих, вона не сприяє якраз тому мовному питанню, вирішення. От навпаки, десь там схоплюють якісь крилаті вирази суржиком, от починають їх повторювати, і той суржик переживається. Це дуже недобре. Інша справа, коли письменник виводить образ свого героя і наділяє його тою мовою діалектичною, суржиковою, це він показує, чи те, що він, його герой, не може вправно сформулювати думку, щось переплутати. Тобто це працює на викриття образу того героя. Оце вже інша справа. А коли це зі сцени, ну, знову ж таки, ви знаєте, про кого я говорю, нам є такий яскравий приклад, це Вєрка Сердючка, от, яку всі повторювали, і які пісні всі співали, але це був суржик. От. Про це наші мовники говорили, обурювались, але що ж, коли воно йде, паблік, як кажуть, його сприймає, от, то нічого не зробиш. Інша справа, ще одна така є проблема, на мою думку, не тільки на мою, якраз колеги по Перу її в першу чергу ставлять як проблемну, в тому плані, що у нас є дуже багато людей, які чомусь переконали себе в тому, що вони можуть писати щось. От, і вони пишуть вірші, римують слова, вони пишуть прозові твори, і маючи гроші, і шукаючи спонсорів, видають їх. Ось, популяризують, їхні книжки десь продаються, впроваджуються, у бібліотеки роздаються, і люди їх читають. Але там, ну, рівень такий мови,
досконалості виразу тих думок, от віршування, наскільки низький, що багато хто із людей вважає, що це і є той рівень. І вони роблять дуже таку, ну, послугу негативну в плані того, що має бути якесь вдосконалення людей. Вони мають читати кращі твори, так само, як слухати класичну музику, серйозну музику, а не якісь там такі... Попсу. Так. Ну, попсу. Просто те, що є якесь поверхневе, якась примітивна мелодія, ну, це, по суті, масова культура. І от я хотів би, як там у нас із часом... Ще трошки є. Є трошки. От я якраз у цьому романі, я про таких людей, про таких писак, от хотів би зачитати, воно не займе багато часу, от, але я з вашого дозволу. Є поети і поетеси, що слова, як дрова, тешуть, деруть лико, гнуть гілляку, ставлять розділові знаки. Тешуть, крекчуть, тріск і тріски, читачам ті віршів мізки, складометри, дошки, пні, тирса вже лежить на дні. Потирають ласо руки видавці на творчі муки, тешуть дерево на папір, тиражують сірий твір. Свіжа фарба, ласий глянець, серце б'ється, в славі тане, читачам той лій у вуха, слухать і не переслухать. А з автографом дорожче, йдуть у маси, як на прощу. Тешуть вправно, ще й в ефірі, про тумани сірі-сірі. Посадить би вранці рано тих писателів у сани, схарапудити коняку і галопом всіх у мряку. В очі дім тієї музи, словоблуду й самоглузу, де не іскри слова тешуть, крешуть, а туди, де слово тешуть. Хто втисався навіть в спілку, за хабар, шашлик, горілку, натисав десяток томів прози, віршиків судомних. Читачам калічать душі, літератори чинуші, рекламують, пропагують, надривають горло всує, в творчих пошуках лукавих сіють і жнивують славу. Може, хтось на мене образиться, але справа в тім, що, ну, доводилось, ми видаємо і до цього часу вже в електронному варіанті такий часопис, журнал «Яровиця». От, і багато таких писателів хотіли десь там побачити свої твори, віршовані на його сторінках. І приходили, ну, і приходили таку, якби, відбір. Ми дивилися їхні там вірші. І одна така поетеса принесла багато віршів, про яких я то тільки що зачитав. От. Ну, вони написані щиро, вони заримовані, але заримовані на дієсловах, як правило, от, порушуючи там розміри того вірша, не доводячи десь логічну думку до завершення, ну, такий описовий характер носять. Ну, і я кажу, а ви читали, ну, в своєму житті книжки? Каже, читала. А скільки ви книжок, кажу, прочитали? Вона подумала і каже, 3. Кажу, а серед тих 3 була хоча б одна книжка з віршами? Подумала, каже, ні, не було. Уявляєте, це, ну, я не знаю, може б я грав би на скрипці, тільки я ніколи не пробував. Ну, це те саме. Для того, щоб взятися, чи я, може би, взяв би палітру, розвів би фарбу, взяв пензля в руки і написав картину олією. От. Але так як я бачив багато картин, і картин оригіналів, от, і відомих майстрів, мене навіть думка не закладається в те, що я можу щось навіть повторити, або зробити щось краще. Звісно, треба вдосконалюватися. Але ще от хотіла почути вашу думку з такого приводу. Знаємо, що російська мова назавжди тепер буде мовою ворога для українців, але як би не було, багато громадян нашої держави досі розмовляють російською мовою. І от глядачі, кілька запитань вже було, запитують, чи треба якось, чи змушувати, чи просити російськомовних українців говорити українською. Як ви взагалі от далі бачите розвиток цього мовного питання в нас в Україні і яку долю пророкуєте російській мові після війни в нас в країні? Ні, взяти, зловити російськомовну людину і заставити її говорити українською – це не вихід із ситуації.
російськомовним людям треба створити в першу чергу таке середовище мовне, де вони б з часом взяли б собі за основу розмовляти російською мовою. Знаєте, той принцип банки із солоними огірками. Коли кидається свіжий огірок, з часом він стає. Ну, але ж так той принцип може бути і з принципом навпаки. Створити оте середовище, коли із ефіру, радіо, телебачення лунає тільки українська пісня, українська мова, українська народна творчість звучить. А там є що звучати. Вона нічим не поступається. Ви гляньте, останнім часом наш радіоефір заповнений українськими піснями. Немає російської. І нічого. Нормально. І є що слухати. Так. І ми забули про тих Кіркорових і їм подібних, які щось співали. Виявляється, ну, співали, то вони, ну такі примітивні ж речі. А у нас є набагато гарніше, складніше, сприйнятливіше. Ну, багато є таких слів, що взагалі вони тільки належать українській мові. В Рівному стоїть пам'ятник букві, літері «Ї». Вони ніяк не можуть зрозуміти, що таке «Ї». Та немає такого слова у них навіть, щоб на цю букву. От. Чи буква «І» з крапочкою, і «И». Маріуполь було. Збили букву і поставили «И». Маріуполь. От. Ну, це все. І то просто справа часу. І досить таки короткого проміжку часу. Ті всі люди, які б'ють себе в груди і кажуть, що вони не здатні зрозуміти української мови, ну, люди добрі. Якщо ви вже в тій банці із свіжими огірками, то куди ви із своєю кислотою лізете? Так же ж чи ні? Якщо вам це не подобається, ну як можна жити? Ну, як можна жити в сім'ї, коли ти не розумієш ні дружини, ні тещі, ні тестя, так же ж, ні дітей своїх? Якщо ти їх не розумієш, то з часом ти або цю сім'ю покинеш, або тебе силоміць випхають, і хтось прийде на твоє місце інший. Так само і тут. Можливо, це грубо, але якщо вже ти живеш в Україні, то треба знати в першу чергу українську мову. Тому що це є, як я казав, найголовніший елемент нематеріальної культурної спадщини. І це слово українське нам дано Богом. От на святій землі в Ізраїлі там є цілий комплекс такого храму збудовано, де на всіх мовах світу написана молитва «Отче наш». І вона є там написана отою старослов'янською мовою, от, і є написана українською мовою. І українці, коли приїжджають, ну, звичайно, вони і там і фотографуються, і вони це читають. І це їм зрозуміло. Значить, чомусь Бог їх збирає навколо тої молитви українською мовою. І та молитва до нього доходить, незалежно від того, якою мовою там, чи Африка, православні християни до нього моляться звуками якоїсь іншої мови, чи українською, чи навіть того ж таки російською. Якщо це щира молитва, то Господь Бог її завжди зрозуміє і завжди дасть якесь порозуміння, прозріння. От, і не буде тримати на тих словах паки-паки і все таке інше. От, ну, але ж дійсність така, що і це стосується тих церков, які тримаються ще от тих старо так званих слов'янських писань, їх читають. Ну, але звучить воно як російською. Так, тому що це російський варіант. І вони кажуть, а чому ви не хочете вивчити старослов'янську? Ви ж вивчаєте англійську мову, от, ви вивчаєте німецьку, їдете в Італію, вивчаєте італійську. То чого ж? Ну, люди добрі. Так, якщо є своя мова для того, щоб в молитві звернутися до Господа, то для чого нам вчити оту уже неоковирну, мертву мову, якою ніхто не користується? Якщо ви такі вже вірні старослов'янській мові, то, будь ласка, вийшовши з храму, спілкуйтеся із своїми одновірянами старослов'янською мовою. І хай на вас дивляться там в тролейбусі, дивляться на вулиці, що йдуть, ну, напівіноземці, чи як їх ще назвати, чи напівмоскалі. Тому що, ну, це якось воно, знову ж таки, тут принцип взято такий, що ми вхопилися за мову. Рашисти вхопилися за мову,
щоб виправдати свої злочини. От. А чого нашим вірянам братися за ту старослов'янську? Що вони виправдовують? Отут уже зовсім незрозуміло. Хоча це питання, воно також з часом має вирішитися, от, і воно вирішиться. Це просто люди не хочуть абсолютно вникати в історію, не хочуть аналізувати щось, думати, от, співставляти. Вони просто так, як ото в Росії дивляться на екран телевізора, слухають динамік радіо, ну це ж государственне радіо, віщає. А вони ж знають, як кажуть ті бурятки, президент знає, зачем моєго мужа убили, а ви знаєте? Ні, я не знаю. Ну, і все, цього їм достатньо. Ну, але якщо ми вже цивілізована нація, ми вже європейці, ми мусимо думати. Інакше, якщо нація не думає, вона то придумають обмежена, ну, то легше керувати. І мова в даному випадку якраз той інструмент, який нібито є головним в тому плані, що от ми раз російською розмовляємо, значить, русський чоловік, значить, русський мір. От. А батюшка церкві московського патріархату їм розказує про те, що історію вони подають як, що козаки були п'яниці, вони так поверхово вірили в Бога, от, молитви читали, але в Бога не вірили, вони не цінували сім'ї, у них не було тих суспільних цінностей сімейних. І це таке собі, от Катерина тому їх і знищила. Тобто це говорять батюшки в церквах Московського патріархату. Ну, а батюшка у нас же ж розумний. Батюшка у нас, як скаже, то скаже. От. І хтось там закидає, та це ж, мол, Московська церква. Яка Московська? Подивіться, Українська православна церква. Хто вам таке казав? От. Але люди не хочуть вникати. Не хочуть абсолютно. От у нас на Волині є дуже багато церков, праздник яких от, ну, є святий, от, і в той день праздник Олександра Невського, Казанської Божої Матері, от, Тверської. Тобто це якраз російські цінності, російські реліквії. До речі, Казанської, ото, що ми 4 листопада знаємо, було Казанської Божої Матері, вона зовсім не казанська. Її привіз в 1516 році посол російський із Константинополя в Росію. Тоді якраз царював цар Василь III. От. Вона йому сподобалась. Вони десь там подали це на духовенство. Ті спеціалісти визначили, що це стиль письма цієї ікони казанський. І вона стала казанською. Тобто вона до Казані ніякого стосунку не має. Навпаки, Мінін і Пожарський, тримаючи, їхні полки визволяли Китай-город в Москві із іконою Казанської Матері, Божої Матері. Тобто вона десь символізує якраз, ну, таку якусь агресію чи за визволення. Ну, ми знаємо, як Росія визволяється, тому що це їхні землі, вони просто беруть своє. От. А у нас дуже багато є таких церков, праздник яких якраз припадає на 4 листопада. Казання, кажуть. Тобто це російські цінності, російські реліквії. Наша є Волинської Божої Матері ікона, от, Холмська ікона. От. Так що нас вистачає свого, але ми знову ж таки, от, особливо ця частина нашої території прикордонна, Любашів, Шацьк, Любомль. Там взагалі ще навіть і ніхто не починав того революційного руху за перехід храмів до Православної Церкви України. І там більшість церков носять святих на руках російського гатунку. Але я думаю, що це все поправимо, ця війна вносить якусь ясність у свідомість, і вона рано чи пізно, я все-таки вважаю, що не пізно, а рано, десь навіть старше покоління починає прозрівати потрохи, а молодше, ну, сам Бог дає молодому поколінню всі можливості для того, щоб пізнати більше. Зараз комунікації такі, що не лінуйся, почитай, тільки почитай не такі коротенькі інформаційні
меседжі, кажуть, так? Знову ж таки, втручання іншомовних слів. Що таке меседж? Це вістка, вістка, вісточка. Це ж наше і українське слово. Ну, але це вже тема іншої розмови. Але вона так само десь впливає на розвиток української мови. Так що ці церкви, храми, звичайно, вони заговорять українською. І тут так само не можна якимось указом заборонити, от, сказати, переходьте в якусь там іншу віру. Тому що, по-перше, церква відділена від держави, але люди мають самі прозріти. Не зверху, а це має бути з глибин, от, через порозуміння. Тому що люди також не можуть зрозуміти багато. Як так? В нашому селі, яке далеке від Москви, ота церква, яку будував ще мій прадід, з дуба, і вона така, і молилися там, і хрестилися там, і помирали там, і відспівували, і раптом вона московська. Ну, цього не можуть вони ніяк зрозуміти. А те, що там, от як я казав, що священники пропагують, які от російські наративи, то якось воно проходить так, от так, як от, знаєте, російська мова і своїми тими цінностями десь входить в свідомість людей, і вони починають бути під впливом, тобто вони вже зазомбовані, от, і вважають, що все-таки це вони мають право, от, тому що сказав же Господь, ти можеш так, от ми можемо так, і все. Ну, я так само не хочу закликати їх, що люди там кидайте, просто якщо заклик робити, то сказати, що люди, будьте мудрими, в першу чергу, а мудрість нам дав Господь і зробив нас, створив собі на подобу. А Господь у нас мудрий. Хто заперечить якісь закони Божі? Ну, хто? Всі, знову ж таки, повертаємось до початку нашої розмови, всі з ними згідні, всі їх на словах декларують, а чомусь діють не так. От в чому ось конфлікт нашого суспільства. Пане Віталію, дякую вам за те, що завітали до нас у студію. Дякую за цю пізнавальну та цікаву бесіду. З Богом! Що ж, гостем нашої програми сьогодні був письменник, журналіст, народознавець Віталій Клімчук. Говорили про українську мову, її роль у державі та у цій війні з Росією. Традиційно з вами була Марія Вавренюк. Бережіть себе, слухайте, читайте та розвивайте українське, а також підтримуйте наші Збройні Сили України. Разом переможемо. До зустрічі. Партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».